Опудала перед ратушею. Із ними до міської ради прийшли підприємці ринку «Вернісаж». Близько 200 людей вимагали не будувати на його місці розважального комплексу. На Опудалах обличчя тих, хто начебто хоче забудувати вернісаж. Тим часом у залі ратуші обурений Василь Павлюк, мовляв, за що його портрет на Опудалах. У відповідь одразу ж чує про свою причетність до цього ринку. У 94-95 році, коли появилось це товариство на площі Вечерій 1, ваша дружина мала 15% акцій цього товариства. Забудова площі Хвилину. Ви ж мене питаєте конкретно. Покажіть мені матеріали. Люди, які там працюють. Це ресторан, чи це стоїть під стіною. Так, мала почесна дружина. Це було 93-95 рік. І все. Депутати-свободівці і в залі, і в кулуарах теж б'ють себе у груди. Вони за вернісаж. А з'ясувалось, увесь гармидер спричинила ухвала, яку неправильно потрактувала одна із працівниць мерії. Ніякої ухвали стосовно вернісажу не було і нема. Щоб ви всі зрозуміли, була ухвала міської ради по Кривоноса, по інформаційно-туристичному центру, але чомусь одна з людей, які писали пояснювальну записку, пані Гримак, висловила позицію, а може це буде перенесення вернісажу. Вона за це є суворо покарана. Тому що, власне, одне нерозумне слово чиновника спричинило велике збентеження і хвилювання людей. В ухвалі йшлося про відкриття туристичного центру на Високому замку та поруч із ним – ринку з продажу товарів народного побуту. А вернісаж тут зовсім ні до чого. Жодних рішень щодо його розташування у мерії не приймали.